В Україні падає рівень довіри до медіа. Про це свідчать опитування громадської думки. У чому причина такого стану речей і чи відповідає фаховий рівень українських журналістів сучасним вимогам медіаринку? Ми поговоримо з Олександром Власенком, керівником проєкту «Журналістика цифрового майбутнього» Фонду розвитку України. Дякую, Олександре. Давно ми не бачилися. Ще з ММЦ працювали разом, так, в Інтерньюз. Тобто, у чому сьогодні ви бачите головну причину недовіри до українських медіа серед глядачів, слухачів і читачів? Ну, я думаю, що головна причина все-таки в тому, що в Україні медіа поки що не стали самостійним бізнесом. Тобто не почали заробляти газети, журнали, радіостанції, телестанції тим, що вони продають про свій продукт, там, залучаючи рекламу, і тим самим заробляючи популярність, та, свою, там, свої рейтинги серед глядачів, слухачів, читачів і так далі. Тобто немає, скажімо, розуміння, що головне, що і те, і та інформація, яку вони подають, це і є, в принципі, головна їхня інвестиція, тому що це приведе до зростання їх рейтингів і до зростання реклами. Тобто вони більше орієнтуються на рекламодавця, ніж на глядача? Не стільки на рекламодавця. Вони є, медіа не є прибутковим бізнесом в Україні. Вони дотуються тими людьми, які володіють цим медіабізнесом. Відповідно, що якщо стається така ситуація, то зрозуміло, що той, хто платить. Тобто це насправді машина в руках олігарха тоді, так? Ну, поки що це така, мовити, я не можу сказати, що це іграшка в руках олігархів, але це поки що інструмент, який не приносить прибутку олігархам, тому його не можна розвивати саме як той інструмент, який приносить гроші, як будь-який інший актив, скажімо, в руках того ж чи іншого володаря медіа. Чого, на вашу думку, не вистачає сьогодні українським журналістам, українській журналістиці? Ой. Для того, щоб якраз, так би мовити, відповідати вимогам тих же глядачів. Напевно, тут можна говорити дуже довго. Звичайно. Головне, це, напевно, зв'язку з аудиторією. Тобто, треба все-таки тримати руку на пульсі. Да? От така заїжджена фраза, але я все одно нічого краще не підберу, для того, щоб розуміти, от що, чого саме потребує публіка і саме те й подавати. В деяких медіа це виходить. Але якщо говорити про українську журналістику загалом, то, в принципі, це десь так середня температура по лікарні буде все-таки нижче потрібного рівня. А чи вважаєте ви, що що журналістика, в принципі, мусить бути соціально відповідальною, чи вона все ж таки мусить йти і відповідати вимогам і бажанням тих же глядачів і слухачів? Тобто, наскільки це має коригуватися, ці дві речі? Журналістика має висвітлювати те, що цікаве суспільству, те, що цікаво їхній аудиторії. Звісно, якщо аудиторії якась тема не цікава, навіть якщо вона має соціально важливе значення, значить це не цікаво. Знайдеться якесь інше медіа. Наприклад, Сирія. Ми от ще розповідали щойно про Сирію. Значить, є. Є, так би мовити, глядачі, яким це цікаво. Я не знаю, який це відсоток людей, але, в принципі, це цікаво. Це все-таки йде корінням в радянські часи, коли ми дуже багато уваги приділяли міжнародним подіям. Я вважаю, що це, для мене особливо це цікаво. Я думаю, що таких людей є багато доволі. Тобто, все-таки, звичайно, те, про що пише там газета, чи про що показує телебачення, інтернет, про що пише там сайт якийсь, це визначає аудиторію. Треба вивчати аудиторію і орієнтуватися на її потреби. Чи готовий медіаринок сьогодні прийняти молоде покоління журналістів? І чи це молоде покоління журналістів відповідає вимогам цього медіаринку сучасного? От з одного боку кажуть, що дуже складно зараз знайти роботу в медіа. Багато молодих журналістів на це скаржаться. Але в той же час я знаю, що дуже багато редакторів і головних редакторів скаржаться, що вони не можуть знайти нормальних журналістів. Mm-hmm. Вони готові брати на практику, вони готові брати молодих, вчити під себе, під стандарти своїх медіа. В Україні зараз з'являється багато шкіл, які засновуються самими медіа для того, щоб навчити під свої стандарти, під свої вимоги вчорашніх студентів. Та що, в принципі, це такий обопільний процес, вони блукають нібито в одному лісі, але ніяк не перетинаються. Mm-hmm. Тобто їм треба знайти те місце, в якому вони перетнуться, і тоді справді молодих людей буде в журналістиці багато, хоча, в принципі, в українській журналістиці багато молодих людей, саме порівняно там з американськими медіа, наприклад. Чи проблема тут у якраз журналістській освіті, такій традиційній журналістській освіті? В тому числі і проблема в журналістській освіті. Зараз от ми в Україні почали процес створення національної рамки кваліфікації з мультимедійної журналістики. Для чого це? Для того, щоб ринок подав свої вимоги, чого треба вчити.
Ми зараз вже на тому етапі, що ми зібрали вимоги ринку. Ми їх зараз зробили професійні стандарти разом з нашими партнерами в цьому проєкті. І тепер треба зробити освітні стандарти, щоб на підставі тих вимог, які з ринку отримані, створити освітні стандарти, як вчити журналістиці в вузах. І потім треба їх запровадити знову. Звичайно, це треба запровадити в вузах. Ну, в принципі, якщо все піде так, як ми запланували, то вже з наступного навчального року в 5 вузах, які є експериментальними в цьому проєкті, буде впроваджено курс журналістики за ось цими новими навчальними стандартами. У нас 15 секунд. Скільки отримуємо ми студентів? Таких журналістів, фахівців журналістики після цього? Ну, це 5 вузів, це десь так приблизно по 50 у кожному, тобто 250. Дуже дякую. І успіхів вам у вашому проєкті. Дякую вам. І дякую. Нагадаємо, гостем студії «Час Тайм» був Олександр Власенко, керівник проєкту «Журналістика цифрового майбутнього» Фонду «Розвиток України».